Унікальна колекція українського авангарду повернулася в країну через 95 років. Це не була комерційна основа. Ми в цей момент хотіли зробити щось дуже хороше, щось дуже потрібне в цілому Україні. Ігри сучасних художників. Хто є топовим сьогодні і чому? Аукціон – це гра, можна сказати. І будь-який художник, який виставляє свою роботу, він бере участь у грі. Її можуть або купити, або не купити. Мистецтво підводного фото. Тільки в Арт-Сіті.